Багатокілометрові затори на трасі Одеса-Київ. Десятки тисяч відпочивальників з усіх куточків України повертаються додому після триденних вихідних. За словами очевидців, приїзд ускладнено ще з блокпосту поблизу села Дачне. У заторах люди стояли годинами. Приблизно така ж картина спостерігалася і у п'ятницю, проте у зворотному напрямку, коли українці масово їхали на море. Упродовж вихідних пляжі Одеси та Одеської області були забиті. Про існування карантину нібито усі забули. Люди без масок скупчувалися і на піску, і у морі. Майже ніхто не дотримувався соціальної дистанції. Аншлаг на тлі зростання кількості захворілих на COVID-19 спостерігався абсолютно на всіх міських пляжах і у багатьох розважальних закладах. Натомість у поліції зазначають, за порушення карантину на вихідних 26 громадським закладам загрожують штрафи. Копи вийшли на рейд. Першими під роздачу потрапили нічні клуби та кафе. Поліцейські перевірили, чи користується персонал масками, чи проходять відвідувачі температурний скринінг і чи дотримуються гості соціальної дистанції. За минулу добу, за підсумками роботи правоохоронців, складено 26 протоколів про адміністративні правопорушення за статтею 44 частина 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Робота проводиться не тільки робочими групами від Головного управління Національної поліції, також управлінням патрульної поліції, що стосовно перевізників на громадському транспорті. Робота проводиться не тільки на території міста, але й на території всієї області. Головною метою правоохоронців не є складання великої кількості адміністративних протоколів, а є профілактична робота. Проте літо, як і зазвичай, гарний спосіб заробити завдяки відпочивальникам. Наприклад, харківський бізнесмен у мережі похизувався чеком з одеського клубу «Ібіца» на 124 тисячі гривень. Розрахувався він готівкою.